продовжуємо афіши. Ми з 20 по 25 вересня наше місто поринне у справжнє свято театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Саме про це свято ми зараз і поговоримо. До нас завітав головний режисер обласного музично-драматичного театру імені Марка Лукача Кропивницького Євген Курман. Доброго ранку. Доброго ранку. Здравствуйте. Давайте розкажемо. 46-й рік поспіль, да? Всеукраїнська така зустріч. Що цього разу буде? Де це все? Ага, дякуємо. Одразу все. Є у нас. Приходьте до нас в гості і будете все знати. І мені так дав і ушов. Смотрите самі, пожалуйста. Давайте розкажемо, що очікує нас. Дуже розлога програма цього року, зокрема в театрі «Ляльок». Вони починають, власне, цього року свято, 20-го числа. Ось наш театр приєднується до цієї естафети 21-го. Ось, ну і якщо 46 років тому, в 70-му році, коли започаткували це свято, це взагалі в Україні був такий перший якийсь захід, схожий на фестиваль, то сьогодні, чесно сказати, дуже навіть важко конкурувати з тим, з тим розвоєм фестивалів, які відбуваються саме у цій порі. І «Золотий лев», і коломийські представлення, і тернопільські театральні зустрічі, і «Гогольфест» в Києві, і в Дніпродзержинську фестиваль. І все це відбувається саме зараз в цю пору, друга половина вересня. Тому і театральні колективи, і такий от потужний театральний рух відбувається, коли йде обмін між театрами. Ось, і навіть інколи важко гостей собі залучити, тому що всі один до одного їздять і домовляються цього року. Я тут в тебе був, тепер не поїду, мушу туди. Ось. Ну, це важливо. Це дуже важливо, тому що от така мистецька інтеграція – це, в принципі, основна ідея розвитку. Тому що найгірше – це коли от ти замикаєшся сам в собі, в своїх ідеях і нічого не бачиш, і тоді, безумовно, від цього нічого доброго не буде. Цього року, от 21 вересня, на нашій сцені відбудеться вистава «Слава героям». Ми дуже раді, що приїхала ця, саме ця вистава. Це вистава з Маріуполя. От саме безпосередньо з тої зони, не дивлячись на назву, ця п'єса, це сучасна п'єса Павла Ар'є. Вона зараз дуже широко почала ставитись в Україні. Ось, і не дивлячись на те, що ця назва начебто вона так нас відсилає до подій нинішньої війни, але насправді ні. Це зовсім мирна п'єса, це дуже гармонійна п'єса, це п'єса, яка говорить про ідею примирення на всіх рівнях. Там цікавий такий сюжет, коли в госпіталі для ветеранів два ветерани, ветеран УПА і ветеран радянської армії, значить, от, доживають свої дні. І ось в цих останніх якихось філософських таких діалогах, філософських роздумах, вони намагаються віднайти для нащадків, для медсестер тих, які навколо них ходять, ось цю ідею абсолютного миру і неворожнечі. І, безумовно, ця вистава має такий дуже суттєву інтонацію, бо приїхала з Маріуполя, там, де цей конфлікт дуже гостро зараз звучить. Ось, ми раді цьому. Наші добрі гості, наші добрі друзі і часті гості Херсонський театр покаже свою останню прем'єру на камерній сцені. Це п'єса «Порожнеча». Це також сучасний автор. Взагалі у нас і Ніжинський театр. Ми цього року постаралися добрати вистави з більше сучасної драматургії, щоб звучало. Тому що ось це теж дуже важливо, як нинішнє слово, як нинішня думка знаходить своє втілення у виставі, у сценічній діяльності. Наш театр покаже дві останніх прем'єри. Прем'єру великої сцени «Чайку» Чехова і «Змішані почуття» на малій сцені. Це саме остання наша робота перед тим, як ми закрились. Вистава пройшла взагалі один раз. «Змішані почуття» американського драматурга, також сучасного Байера. Ось. Ну і нехай одразу двох не люблять. Вистава Київського театру обласного імені Заньковецької, імені Саксаганського, пробачте,
Це вистава за п'єсою «Ой, не ходи Грицю» Старицького, але там дуже цікаве вирішення модернове у режисера. Там костюми розробляв навіть не театральний художник, а дизайнер такий, який фешеном займається. Модельєр. Модельєр, так. І це таке видовище більш, знаєте, ну, такого порядку теж актуального, ніж традиційного. І в такому ж ключі вперше на наш фестиваль приїдуть. Наш фестиваль цього року присвячений творчості Миколи Садовського, великого патріота і визначного театрального діяча, корифея українського театру. І вперше до нас завітає Вінниць Театр, який носить ім'я Саксаганського, вони привезуть також сучасну версію вистави «Безталанна. Я б тобі і небо прихилив». Ну, ось такий у нас програма і на малій сцені, програма і на великій сцені. Ну, я дивлюся, щодня по дві вистави в основному, а то є й більше 25 вересня. Я так розумію, не все буде відбуватися у нашому місті, не все буде відбуватися так. У театрі. От, бо прийнятися ми відімо 25 числа. Ось ми цього числа. Року, так, крім того, що, як завжди, кульмінація свята відбудеться на хуторі «Надія». Там, окрім, ми намагаємося останнім часом на хуторі «Надія» в цей день створити територію вільної театральної творчості, де залучаємо всі театральні колективи і всі театральні тенденції, які існують зараз в нашому місті і навколо, де вони мають свій час і свій простір, де вони могли вільно демонструвати і не лише вистави. Я якраз весь час з керівниками розмовляючи, їх закликаю до, щоб вони демонстрували якісь методичні свої наробки, щоб це були майстер-класи. Було б дуже прекрасно, якби вони втягували в гру, в якісь оці от етюдні свої структури, в шаради, просто гостей фестивалю, хто прийшов туди на це свято як глядач, але щоб вони трошечки взяли участь в театральній грі, бо гра – це вона очищає, це прекрасно, власне, вся культура людська утворилась з гри. Колись люди почали грати, і від цього почався розвиток. І там буде кульмінація, там ми представимо такий принциповий для нашого театру сюжет, називається «Дума про незалежність України». Це принциповий сюжет, бо цей задум вперше здійснив ще Іван Васильович Казнадій, видатний керівник, художній керівник нашого театру. Ось і зараз, на 25 років незалежності України, ми цей задум відновили, дали йому нову редакцію, знайшли новий контент для цього задуму і зробили нову виставу на цю тему. Ну і на завершення ми вирішили цього року розширити і територіально. Ми задумали таку акцію, яка називається «Вересневі самоцвіти на батьківщині Кропивницького в місті Бобринці». Тобто театр імені Кропивницького на останню сесію фестивалю виїздить в місто Бобринець і там дає велике театралізоване дійство. Угу. От. Дуже цікаво. Давайте нагадаємо людям на хутір «Надію». Будуть допомагати якось дістатися, де і коли буде зустріч? Як завжди, о 9-й годині виїзд з площі Богдана Хмельницького. Біля лялькового театру там стоять автобуси, формується колона. І потім протягом дня також будуть стояти маршрутки, хто там не встигне точно на 9-ту. Там будуть стояти транспортні засоби, які з інтервалом в певний час будуть відправлятися на хутір. Це 25 вересня, так. Правильно? Отож, розпочинається взагалі вересневі самоцвіти з 20-го. Це ляльковий театр, 21-го вже у театрі Кропивницького. Цікавтеся, є детальний план, де, коли, який спектакль, їх по два на день, тож будьте, будь ласка, уважні і долучайтеся до цього свята. І 25 вересня відбудеться грандіозне свято на хуторі «Надія». 24-го Бобринці. Ага, 24-го. І всіх вас чекають на площі Героїв Майдану о 9:00, там буде транспорт, який допоможе вам дістатися цієї локації. Спасибо. Дякуємо вам. Як завжди, тепер все зрозуміло, слова на свої місця.
часа, я думаю, что люди немножечко теперь узнали больше информации, нежели было написано в брошюрочках этих. Но, тем не менее, следите, пожалуйста, за анонсами, за рекламой, и мы двигаемся дальше, увидимся после небольшого клипа.